Оп, друзі, останній матч на сьогодні. Говорила Київ Сокіл. Повинно бути дуже цікаво. Ух, ой, як боляче зараз Шуфрич. Не дуже приємно зараз приземлився 21 номер. Ну все, головне, що встав, все добре, не було ніякої травми. Друзі, Говерла Київ, номінальні господарі. Ще один фол. Друзі, номінальні господарі Говерла Київ, з них і почнемо. Склад команд, тим паче, що він зовсім невеличкий сьогодні. Всього одна заміна, друзі. У воротах Максим Янковий, 21 номер, 21 Олександр Шуфрич. Четвертий – Михайло Козаченко, 69-й – Олександр Джапарідзе, 9-й – Сергій Архангельський та 88-й – Денис Холоєвський. Все. Все, що має сьогодні колектив Говерла Київ. Знаєте, так класно починалася ця казка для колективу Говерла Київ, тому що перші два тури вони прям приїхали... Приїхали прямо в такому, знаєте, повному в класному складі і дали бій. Я, чесно, хвилинку подумав, ото ліга. Ну, вона і так класна, да? Тим паче, що дивіться, як у нас Ю-35 сьогодні поступились, да, киянам. Киянам нестабільним, Ю-35 стабільні. Вони постійно виграють. Ну, от сьогодні... Ю-35, на жаль, поступились, і зараз ну, ось ми поспілкувалися з Олександром Садовим перед матчем, да, представником колективу «Сокіл», капітаном команди. Що, да, я бачив сьогодні і Євротехнобут трошки так з «Імперіалом», незрозуміло, да, тут тим часом у нас забиває, а забиває хто у нас? 11 номер, Вігнатій Гудзенко. Відкриває рахунок для своєї команди, і «Сокіл» виходить вперед на третій хвилині. Геннадій Гудзенко, ну а Ігор Безпалюк віддав гольову передачу. Поступились, да, ну не поступилися, продовжуючи цю тему, да, з Сашком Садовим, поспілкувалися, він каже, да, небезпечно сьогодні прямо Євротехнобут. Ну, вони виграли, да, але ж проти «Імперіалу» було важкувато. Ю-35 зовсім поступились, да, ось по факту лідери, да, чемпіонату. ЄТБ, «Сокіл», Ю-35 виступають. Ну, тільки ЄТБ, да, скажімо, стабільно. Ось тільки сьогодні якісь дзвіночки були. Ну, ми тут. Ну, тут Станіслав Іванович Баклашко продовжує фієрити на другому полі Street Football Challenge. Який неприємний і класний одночасно постріл від Андрія Усенка. Неприємно, він, звісно, для Янкового робить сейф. Максим зараз. Боже, а що там відбувається на першому полі? Колектив Skyfall, я так розумію, вириває якусь нічию або перемогу, можливо. Ну, бачимо, що час закінчився, і ми бачимо, що колектив OTP, вони повноцінно всі... Сокіл тим часом у нас отримує перший фол відкладений. Ну ось, Артур Степанюк, 9-9 рахунок Skyfall OTP, понятно, чому там так... За Іваничем, за Іваничем. Вже відкрилось там уже все. Я не можу працювати, як всі. Ви веселіся вже, бачите? Прекрасно, з вами прекрасно, Сосна Іванович. Да, друзі.
Склад колективу «Сокіл» давайте представимо, друзі, нарешті, да, за ці 5 хвилин. Ну, багато подій, там і «Скайфол» 9-9 у нас, і «Сокіл» відкрив рахунок, Янковий. Як небезпечно зараз, ну... Так, це вільний постріл. Склад колективу «Сокіл» у воротах сьогодні Євгеній Омельчук, як зазвичай. В цілому 22-й Ігор Безпалюк, він відмітився вже гольовою передачею. 26-й Микола Генцар, 7-й Андрій Гордійчук, 11-й Геннадій Гудзенко. Він забив цей м'яч, а тим часом Олександр Джапарідзе зрівнює рахунок. 9-й номер дав звичайно передачу. 69-й забив. Дякую Станіславу Івановичу. 1-1, Джапарідзе зрівнює рахунок. Ну ось Олександра не варто списувати з рахунків наразі. Так от далі, склад команди. Гудзенко Геннадій відмітився забитим м'ячем. Далі 8-й Олексій Слинько, 10-й Михайло Тищенко, 3-й Андрій Юсенко. І з баночкою пива ось там за... горизонтом Ельдар Шульга. Не знаю, чи почує мене Дмитро Катаранчук, можливо, може навести, показати ось того гравця в шапочці, який там потягує трошки Ельдар. Тут у нас ще один фол для колективу «Сокіл». Класна передача зараз від Архангельського, але вона не проходить. Коментує цей матч для вас, друзі, Євген Лавренов. Поруч зі мною Олександр Русін, адміністратор, геній, філантроп. Просто прекрасна людина. Класна, я не знаю, як його ще обізвати, тільки хороше про нього. І Дмитро Катаранчук обслуговує також цей матч Станіслав Іванович Боклашко та Максим Мурга. Акуратно! Ух, небезпечно, Безпалюк. Ще далі. Небезпечно, Джапарідзе, ай, на м'яч наступив, Генцер на підхопленні. Гордійчук, Усенко. Гордійчук, в контролі колектив «Сокіл». Ну і Янковий цей м'яч забирає. Небезпечно, Архангельський ні. Уже, сразу уже. Не зміг. Міш, на прямих чуть стоїш. Уже станьте. Буздати цей м'яч, знову контроль за колективом «Сокіл». Час чуть-чуть включись, тільки чуть-чуть. Усенко. Гордійчук. Генцар. Біжи, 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 біжи. Ще раз, там можна ближче. Помиляється з передачі колектив «Сокіл», треба повертатись додому. Архангельський. Хлуєвський на Джапарідзе, Джапарідзе притримує, класно, захищає м'яч корпусом, віддає через назад. Знову Архангельський, тут вже Козаченко. Я судив на Крістянку 2 дні назад. Ты поверишь мне, я точку поставил, он не забил точку и еще даже, ну не на меня, но если ты уже вот такого творил, там, ну, я тебя, ну какой ты башен, я тебе, вот там и драку затеял. Можете с этой стороны? Да нормально. Тоді що не слышно. Ви мені якусь браковну зарядку передали, не заряджаю. Дайте ту, що в мене була. Ми її не можемо відключити, тому що вона підключена від пульта в ноутбук, картинку. Полі! Щось там, друзі, не зрозуміло відбувається, і Джапарідзе там, і Холоєвський там. Кам, ми без замін, кам, без замін. Кам, без замін. На, спробуй так. Давай, там інше. Дякую. Кам, все. Так, Холоєвський. Я прав, вийшов. А кому фоли ставити? Фол всім. Фол взяв. Все, мой м'яч. Ну так що? Як ти мені забігав фоли? А, ні, сорі, і наоборот, так надо. Що, брат? А ти їм теж? Ні.
Да, друзі, ось там невеличкі перипетії зараз були. Ух, який м'яч зараз забиває. Хто у нас забиває? Генсер. Все нормально, Серый, давай. Да, саме він. Паса дав Сидмоні. Хто паса дав? 26-й забив. Так. 26-й забив, правильно? Генсер поводить свою команду вперед, друзі. На 10-й хвилині. 26-й номер, вибачте. Спокойно, Серый, спокойно. Не заводитесь. Тебе без фолу? Все. Я потом проанализирую сам упал. Все, зрозумів, зрозумів. Ну как, можно было, ну, не отдавать. Уже? А, ну да, нельзя. Подними, я обожнюю цю людину. Тим часом Сокіл в атаці, треба забивати. Гордійчук завершує цю передачу, а віддавав цю передачу якраз таки Безпалюк. Та я знаю, Безпалюк. Безпалюк. Безпалюк віддав, так. Да. Безпалюк віддав цю прекрасну передачу, а Андрій Гордійчук цю прекрасну передачу забив, друзі. 3-1 на користь колективу «Сокіл». Сьогодні, ну давайте скажемо так, поки що це єдиний грант ліги «Урбан Бі», який виступає без помилок. Але поки. 12 хвилин ми тільки зіграли в першому таймі, попереду. Ще 28 тому давайте не будемо забігати вперед. З іншого боку, що можу сказати, з іншого боку, колектив Говерла Київ всього з одною заміною. І вже якісь перипетії, вже якісь Янковий встигав там на цей м'яч, вже якісь перипетії, вже якісь емоції, жовті картки, ну ось прям заведені, ну там трошки Холоєвські, да, там щось вони не поділили з Гордійчуком. Ух, Джапарідзе, ну що, буде ще одна спроба, ні, розряджає обстановку колектив «Сокіл». Контратака для них, Безпалюк є справа, є Гордійчук, отримає той передачу. Трошки зупинились, Гордійчук з ноги на ногу і, на жаль, не зміг взагалі зрозуміти, на яку ногу потрібно опиратися. Архангельський. Ну, сьогодні не включається Сергій, щось його мало помітно на полі, хоча він і постійно проводить. Джапарідзе проспав взагалі цей момент. Гордійчук, одразу контратака, Безпалюк, а туди. Гудзенко просто не очікував, що взагалі ця передача пройде. Сань, Сань, давай, грай. Ну це мелкі помарки, Сань, уже стань. 5 секунд. Я. Фол, ми висідаємо, вот ти побіжиш. Та я хотів дати принцип преимущества, а не вийшло. Ну, Мельчук тут маленькі футбольні хитрощі вирішив проявити по свистку, 14:44. Козаченко пробуває по воротах, у Михайла потужний постріл, ну там стінка зіграла своє. 3-2 у нас за фолами, тут колектив «Сокіл» попереду. Сань, уже, Сань.
Ну, тільки я сказав, що по фулах три... По фулах у нас 3-2, як одразу вже стало і 3-3. Тільки єдине, що у нас треба на табло трошки неправильно. Ось так. Сокіл у нас номінальні гості, тому... Граємо раз. Сер є. Шуфрич. Архангельський м'яч отримає. І щось в нікуди віддає цей м'яч Сергій. 4 хвилини у нас залишається до кінця цього протистояння. Та-та-та. Чотири хвилини осталось. Так. Халієвський, у нього вже є жовта картка, йому не потрібно порушувати ці правила. Слинько там поборовся з ним, що треба було Ємельчаку трошки підключитись до цього захисту. Зачемко! На Шуфрича не встигає останній. Слинько, Гордійчук. Гудзенко! Я на фоні, можна? Ох, і Станіслав Іванович. Зиченка низом, не проходить, Сленько на перехоплення, одразу контратака для колективу «Сокіл», Гордійчук, а тут є, зовсім один, Михайло Тищенко забиває свій м'яч. Чуєш, Саш? Друзі, ми вертаємось на цю гру. У нас 2 хвилини до кінця. Був невеличкий тайм-аут для колективу Говерла Київ в першому таймі. Вище, пойдіть, як то вище. Стріляєш мене, або що? Хорошо.
Ні, все правильно, все правильно. Сокіл, Сокіл же ж в гостях. Я... Сокіл в гостях. Во втором тайме будьте прошли. Так, 4-4, все правильно. Ні, там все правильно, Іванович, все правильно. Архангельський м'яч приймає! Це сейв. Але в атаці перебуває колектив Говерла Київ. І тут вже... Ще один фол для колективу Сокіл. Ну і що, Архангельський буде бити, Козаченко зараз відпочиває, я бачу. Ячу колективу Сокіл. У нас буквально останні секунди. Тут 30 секунд залишається до кінця. Гордійчук наліво на Слинько. О, класно на Слинько. Ні, Янковий буде. Перший на м'ячі він досвідчений голкіпер. Шуфрич. Низом. Джапарідзе. 10 секунд до кінця. Холиєвський. Архангельський. Постріл від нього. І 4 секунди на розіграш цього стандарту. І все. Перший тайм, друзі, 1-4 зіграно. Перемагає поки що колектив Сокіл. Будемо дивитися, що буде далі. Ой-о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 й
Там нічого не було. Сам удар. Ну, бля, Геночка был, а. Сидай! Садимся! Звена был на пустых воротах. Андрюха, да, ушел в угол. Ось так, друзі, Безпалюк вирішив всі питання. Тут всі сетували на фол-фол-фол, а Безпалюк просто взяв і забив свій м'яч. 1-5, друзі. Давай, пацани, минутку і трійом поміняємося. На 23-й хвилині Ігор Безпалюк робить рахунок 1-5. Зовсім неприємний для колективу Говерла Київ. Знаєте, посидів, так подумав, подивився за футболом подивився і відчув, що що колектив Сокіл, що колектив Говерла Київ дуже сильно втомлені, друзі. Дуже втомлені. Ух, Архангельський жорстко. Це перший фол для них. Фол! Архангельський. Ось так Косенко намагався його так трошки хлопочком. Спровокувати, але ну, знаємо, що хлопочок трошки карається жовтим кольором з карману судді. Джапарідзе, Архангельський, Холоєвський. Без проблем для Мельчука. Друзі, нагадаю, склади команд для тих, хто тільки під'єднався. У нас Говерла Київ, номінальних господарів. Вони програють. На воротах у нас Максим Янковий. 21-й номер Олександр Шуфрич, 88-й Денис Холоєвський, 4-й Михайло Козаченко, 69-й Олександр Джапарідзе, автор єдиного забитого м'яча, і Сергій Архангельський під 9-м номером, він зараз з м'ячем. Джапарідзе! Рятує свою команду зараз Омельчук, розіграли дуже швидко кутовий. Сокіл, друзі, у воротах перший номер Євгеній Омельчук, третій Андрій Юсенко, десятий Михайло Тищенко, перепрошую, восьмий Олексій Слинько, одинадцятий Геннадій Гудзенко, сьомий Андрій Гордійчук, 26-й Микола Генцар, 22-й Ігор Безпалюк. Відмічались Безпалюк, Генцар, Гордійчук, Гудзенко і Тищенко Михайло. На жовтих у нас Холоєвський та Гордійчук, там вони щось цепились в першому таймі, але після цієї з цього щеплення, давайте назвемо це так, більше ніяких проблем у них не виникало і матч проходив спокійно. Це останній матч на сьогодні, друзі. Всім хочу подякувати, хто був з нами, писав коментарі, ставив свої вподобайки, підписуйтесь на канал Street Football Challenge. Хочу нагадати, що треба ще і бодай 5 гривень задонатити на Збройні Сили України, тим людям, завдяки котрим ми тут граємо у футбол, коментуємо футбол, бачимо футбол, дивимось футбол. Тому будь-який збір ваш довірений. Джапарідзе. Джапарідзе є. А ні, в нього немає жовтої картки, але треба дуже обережнішим бути. Зараз міг травмувати Усенка. Ну, слава Богу, що без ушкоджень зараз третій номер колективу «Сокіл». Ох, класне закидання. Янковий головою виходить. Холоєвський. Знову Янковий. Архангельський. Ох, як класно наступив на м'яч. Архангельський
хотів обхитрити зараз колектив «Сокіл», але не вийшло. М'яч не покинув поля, але Архангельський далі тягне його. І що у нас? Арбітр вказує від воріт, друзі. На першому полі у нас класне протистояння, до речі, колективу «Кітром» та «Софії». Там заруба повноцінна. Тут же ще один фол. Третій фол для колективу «Говерла Київ». Да, цілий день, друзі, з вами були Євген Лавренов, Олександр Русін, Дмитро Катаранчук, Станіслав Іванович Баклашко та Максим Мургам на другому полі. З вами разом, я думаю, наступну неділю, можливо, зберемось в такому ж складі. Зазвичай Станіслав Іванович на першому полі. Сьогодні ось трошки вирішив відпочити тут. Тут фол. На цей раз фол для колективу «Сокіл». По фолах у нас 3-1 на користь «Говерли». До речі, а на першому полі «Кітром» перемагає? Да? Ох, у нас там поперечина зараз. Врятувала колектив «Сокіл». «Сокіл» з м'ячем Усенко. Уходить зараз від «Джапарідзе». «Джапарідзе» виглядає дуже втомленим. Архангельський ще один фол. Четвертий. М'яч і потім можна. Ну м'яч туди ж ушов. Усенко. Гудзенко. Тищенко. Далі точна передача. Усенко. Гудзенко. Тищенко не забиває. З вигідної позиції зараз десятка колективу «Сокіл». Прям біля стрічки воріт просто послав цей м'яч за ворота. Друзі, у нас 10 хвилин залишається до кінця цього протистояння. 1-5 на користь колективу «Сокіл». І вони нас доганяють. Нас доганяють. Колектив «Євротехнобут» не відпускають їх дуже далеко. Янковий тим часом робить сейф. Колектив «Сокіл» таким чином набирає 23 очки. «Євротехнобут» 27, «Ю-35» 19, третій тайм 19. Сашко, а чи оновлював ти останні матчі? Так, оновлював. Супер. Да, третій тайм 19, Ю-35 19, Кварцит 15, Тім Київ 15. Ось ми потрошки починаємо бачити, да, вирісовується у нас картинка. Кітром тим часом забиває другий м'яч на своїй половині. А «Говерла Київ» сьогодні підіймається. А, ну вона також зрівнюється з колективом «Кварцит» та «Тім Київ». Якраз у трьох команд буде по 15 очок, але там вже будемо дивитись по різниці забитих пропущених. Ще один фол. П'ятий командний для колективу «Говерла Київ». І 10 хвилин ще грати, друзі. Небезпечний зараз буде штрафний постріл для колективу «Сокіл». Гудзенко буде його виконувати. Зіграли, пробував Гордійчук. Нічого. То «Кітром».
я знаю. Да? А що це за бренд? Що це таке? А? IT-компанія. Гордійчук, ну в свого ж м'яч потрапляє, Генцер не в тому місці опинився зараз. І що у нас? Ще один кутовий для колективу «Сокіл». Розіграли, можна було би пропустити. Генцер прям готовий був бити по воротах Шуфріч, точніше, через назад на Холоєвського, той на Козаченка. Козаченко, далеке закидання вперед, а тут занадто високо для 21-го номеру колективу «Говерла Київ». Гордійчук. Класно розіграли. Гордійчук завершує. 1-6, друзі. Шість-шість. Омельчук. Ні, 6-1. Продовжує бомбардувати колектив «Сокіл» Говерло. Ще один м'яч забиває. Забиває Гудзенко. Ну, Гордійчук ось забив і одразу віддав передачу. Козаченко. Козаченко, Омельчук робить сейф. М'яч відскок від колективу «Сокіл» знову до голкіпера. Безпалю. Класно, Гордійчук в один дотик на Усенка. Не проходить ця передача. Контратака для колективу «Говерла Київ». Хлиєвський. Архангельський. Козаченко. Ну, тягнувся як міг. Уф, Усенко. Усенко. Ребята, це ваші проблеми, ми граємо. Граєте до свіска, ну це там. А, зрозуміло, чому так сталося, друзі. Говорила Київ, просто зупинились. Ми граємося, друзі, совпадіння. Третій номер. Що страшно? Зупинились, почули гудок на першому полі, да, там закінчився перший тайм кітром з рахунком 0-3 перемагає колектив «Софія». Ось там закінчився перший тайм. Ось і колектив «Говерла Київ» якось так зреагували, зупинились в моменті. Ну, Усенко не зупинявся. Це ж м'яч був записаний на нього тим часом. Козаченко, не дивлячись на свою комплекцію, класно розгорнувся, поклав корпус. Класно пробив. Архангельський. Сергій залишається з м'ячем, ну ось кудись вигадати не виходить, намагався обрізати зараз оборону суперника, не вийшло. П'ятою на Козаченко, той також п'ятою, Усенко на перехопленні, сам собі на хід прокидає, Янковий не встиг. Усенко, Янковий, Янковий! Холоднокровно підійшов до цього моменту. Беземоційно, друзі, вже беземоційно Янковий на це все реагує. 4 по 50, 4 50. Забуває Слинько. Ще один м'яч. Тридцять п'ята хвилина. Олексій Слинько. Ще один м'яч оформлює сьогоднішнього матчі. 1-9, друзі. Архангельський лишається на м'ячі. Ну, беземоційно, друзі, вже кінець нашого ігрового дня. Це останній матч на сьогодні на другому полі, як я вже і казав. «Сокіл» просто добиває, да, сьогодні «Говерло Київ». Ну, їм і так було важкувато впродовж сезону в цілому, да, тут ще й на таку спеку, ну, не дивлячись, що ввечері, на таку спеку всього 6 гравців приїхало, тут без варіантів.
Тим паче під Сокол. Сокіл, який йде на другому місці в лізі і в дивізіоні Урбанбіг, хто як називає. Ну, тут ще питання, знаєте, 5 фолів у колективу Говерла Київ, і вони зараз пішли грати в дуже обережний футбол, вони не йдуть на стики, вони не йдуть прям масово так в атаку на ворота суперника. Гудзенко. Гудзенко. Ох, підбіг сам, не очікував сам. 11 номер, Гудзенко, Янковий. Ну, от сьогодні такий оплот. Оплот сухості для колективу Говерла Київ. Це Максим Янковий. Ну, моя порада. Знову якісь перипетії, друзі, у нас на полі. 2 хвилини залишається до кінця цього протистояння. Ну, вже будемо без... Вже не хоче ніхто грати. Ми це бачимо і відчуваємо на полі. Особливо Говерла Київ. Ну, вже хочеться їм зупинити цей жах для своєї команди. Ну, я бажаю тільки Говерла Київ збиратись, як вони збирались на перші декілька турів. Забиває Безпалюк. 10-й. Ну, а Усенко визначається гольовою передачею на Безпалюка. 39-та хвилина, да, і хвилина залишається. Архангельський. Янковий. Джапарідзе. Архангельський. Джапарідзе. Ну нічого не летить сьогодні, Говерла Київ. Незадоволений Архангельський тут поруч зі мною проходить. Ну, друзі, що маємо? 20 секунд до кінця. Спалюк. Генцар. Слинько. Все, друзі. Фінальний рахунок 1-10 на користь колективу «Сокіл». Я дякую всім, хто був з нами на трансляції. Донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на канал Street Football Challenge Київ, ставте свої вподобайки. Дякую всім. Ми для вас сьогодні працювали Євген Лавренов, Дмитро Катаранчук та Олександр Русін. 2 прекрасних арбітра – Станіслав Іванович Боклашко та Максим Мурга. Бережіть себе, нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будь